Жодних консервів, ковбас, сосисок, картопляне пюре раз у 5 днів, котлети і відбивні з курятини, хліб лише цільнозерновий, в раціоні більше каш, овочів і фруктів та молочки із пастеризованого молока, розповідає кухар Старокостянтинівської 7-ї школи Тетяна Македонець. Цукру, мід теж по мінімуму, солі теж по мінімуму. Немає, скарг не було, і батьки задоволені. Чи до вподоби така їжа дітям, запитуємо чотирикласницю і семикласника, які, кажуть, щодня харчуються в шкільній їдальні. Я в їдальні люблю їсти все. Молочну кашку, салат з бурячка, чесно. В їдальні здоровіша їжа, ніж можна придбати в якомусь магазині, смачно приготовано. Реформа торкнулася і шкільного буфету. Тепер тут не продають солодкого печива чи солоних сухариків, заборонена газованка. Натомість, каже, відповідальна за харчування в цій школі Богдана Миропольська – пастеризовані соки, свіжі яблука, банани та випічка власного виробництва. Це досить важко. Але ми знайшли вихід. Ми виготовляємо булочки власного виробництва з низьким вмістом цукру. За її словами, що саме із 160 запропонованих страв виберуть, опитували школярів та їхніх батьків. Опитування дітей по різних класах проводиться раз на 2 місяці, і як опитування показує, що всі діти задоволені харчуванням. Сьогодні на сніданок, каже кухар, страви з меню переможця одного з кулінарних шоу Євгена Клопотенка. Різотто з горошком зеленим, сиром. Нагетсами курячі готували. Медична сестра Юлія Тищенко розповідає, продукти щоранку перевіряє. Харчі, каже, привозить приватний підприємець, з яким уклали угоду. Ця школа, як і всі міські школи Старокостянтинівської громади, близько 10 років тому перейшли на систему харчування аутсортинг, говорить заступниця начальника відділу освіти Галина Побережняк. Це аутсорсинг, коли харчоблоки навчальних закладів були передані в оренду приватним підприємцям, операторам ринку. Оператори ринку можуть працювати з однією чи кількома школами, каже Галина Побережняк, як от у 7-й школі та в селі Попівці. За її словами, тут запровадили систему харчування кейтерінг, коли їжу не готують в школі, а привозять. В їдальні діти снідають тим же різотто зеленим горошком та сиром, ягідним киселем та цільнозерновим хлібом, привезеними зі Старокостянтинова. Мама однієї з учениць каже, спочатку батьки з недовірою поставилися до доставки їжі, та за семестр зрозуміли, що помилялися. Моя дитина задоволена, каже, що мамо, все тепленьке, все дуже вкусне, є вибір дуже різноманітний. І плов, і відбивна, і салати різноманітні. Директорка школи Інна Балкун каже, таку систему запровадили, бо влітку кухар розрахувалася, а інша у Попівцях не знайшлося. Ніяких проблем із доставками і смаковими якостями до приготовлених страв ми не маємо. Для нашого освітнього закладу ця організація харчування вийшла саме дієва і саме така ефективна. Галина Побережняк розповідає, у громаді ще 18 сільських шкіл і наразі вони готують їжу на своїх харчоблоках, пропонуючи мономеню. Тому, каже, кейтеринг тут більш доречний. На майбутнє сільські школи також, напевно, повинні перейти на цей спосіб організації харчування. По-перше, відійти від мономеню, коли дитині пропонують одну і ту ж саму страву. Кейтеринг у Старокостянтинівській громаді – пілотний проєкт, розповідає заступник голови облдержадміністрації Володимир Юр'єв. Каже, якщо система себе виправдає, запроваджуватимуть її в інших невеликих школах. Стосовно реформи шкільного харчування загалом, то, каже, навчальні заклади області готові до змін. Наші школи вже починають працювати по новій системі ХАСП. 23% шкіл вже перейшли в систему ХАСП по харчуванню. За його словами, для цього потрібні сучасні харчоблоки. У 2021 році було освоєно більше півмільйона гривень на реконструкцію, на закупівлю обладнання. В цьому році на реконструкцію харчоблоків ми виділяємо 3 мільйони 800. На сьогодні вже запланована реконструкція шкіл Чемеровецької територіальної громади, Донеєвецької, Кам'янець-Подільської, Ямпільської. Начальниця управління безпечності харчових продуктів Головного управління Держпродспоживслужби Олександра Титарчук розповідає, служба контролює, чим харчуються школярі. Торік, каже, перевірили 470 харчоблоків та склали 290 приписів. Протягом 2021 року по харчоблоках так винесено було 12 рішень, відповідно до яких продукція вилучалася з обігу. Це неналежно марковано з позитивними результатами дослідження на показники безпеки, там, де були порушені умови зберігання. За її словами, перевіряли 240 операторів ринку та зробили 90 приписів. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.